Привіт! Сьогодні розглянемо партію в сицилійському захисті атака Макдонала. В цій партії я був змушений демонструвати навички захисту, тому що суперник нахабно пожертвував фігуру в дебюті і намагався мене замотувати. Давай подивимося, як це було. Партія починається ходом F4, C5, E4, G6. Тут ми розвиваємо свої фігури. Суперник грає C4, я граю А6. Я тут хотів обмежити простір, хотів просто зігнати цього слона з цього поля. Можливо, це підштовхнуло суперника якраз до жертви. Він грає тут F7. І це доволі типова жертва на такому рівні і на трохи нижчому рівні. Я зустрічав її раніше, навіть програвав в цій позиції, тому що розрахунок на те, що ти не зможеш швидко скоординувати свої фігури, не зможеш поставити короля в безпечне місце, і тут суперник просто розраховує на те, що я десь помилюсь і розгублюсь в цій ситуації. Також втрачається рокіровка, трохи складніше свого короля поставити, заховати. Так, тому... Да, і от ми бачимо наступний хід кінь G5. Відразу суперник дає цей шах, я повертаюся королем. І суперник робить рокіровку. Вже я думав, що його план тут вскривати цю позицію, нападати ферзем. Зазвичай так тут грають. Тому я пішов Е6, що виявилось неточністю. Краще було зіграти чомусь D6. Комп'ютер пропонує. Ну, це трохи дивний хід для мене, тому що відкривати позицію перед королем виглядає доволі навпаки страшно. Не знаю, в чому там ідея від комп'ютера. Так, суперник продовжує розвиток фігур. Я зганяю цього коня. І кінь йде на Е4. Після цього я помітив, що у коня є оце поле на D6, і мені дуже не сподобалось те, що цей кінь може туди піти, ще й з шахом, і потім він там залишиться, мені доведеться його якось звідти міняти. Мені не дуже було зрозуміло, як його взагалі звідти потім прибрати. Тому я тут пішов слон F8, забираючи це поле у коня. І після цього суперник зіграв ферзь G4. І, чесно кажучи, позиція тут доволі непроста. Незважаючи на те, що комп'ютер дає перевагу чорним, все ж таки треба враховувати те, що мій король тут все-таки в небезпеці відносній. Тому грати за чорних це, ну, я б сказав, не дуже приємно. Тут я пішов F7, захищаючи цього пішака. Після цього суперник пішов D6, я не знаю, напевно він просто не побачив, що тут є мій слон, який захищає це поле. Я просто розмінявся і зганяю цього ферзя. Суперник ставить ферзя напроти мого короля, але мінус цього ходу, тому що я можу відразу напасти на нього своїм конем. Суперник відійшов. І знову ж таки піти іншого мого коня. Знову цього ферзя тут зганяють з цього поля, він пішов на Е5. Я захистив пішака на С5. Доволі важливо не втрачати тут пішаків, тому що якщо позиція ще більше відкриється, то мені буде ще складніше. Також у цей пішак мені дуже не подобався на протязі партії, тому що він дуже обмежує переміщення моїх фігур. І через це мій король тут почувається не дуже безпечно. Суперник грає D3, відкриваючи свого слона. Я зіграв B7, також розвиваючи свого слона, придивляючись до поля G2.
Суперник грає кінь Е4. Тут я просто побив цього пішака. Я вже не бачив тут. Я бачу, що цей кінь захищений. Цей кінь поки що особливо нічого не може мені зробити, тому я просто вирішив, чому б не забрати безкоштовного пішака. Суперник дає шах, я відходжу. І не дуже я розумію цей хід. Напевно, суперник хотів тут штовхати свого пішака, але він насправді не може це ще зробити. Не розумію я цього ходу. Я повертаюся конем. Суперник грає слон Е3, намагаючись, напевно, розміняти цього коня, тому я відходжу, нападаючи на ферзя. І тут вже суперник розгубився. Цей ферзь тут бігав туди-сюди. І він, напевно, суперник продумав 5 секунд і пішов Е4, просто втрачаючи свого ферзя. Після цього я ходжу F6, вже маю повністю виграну позицію. Суперник намагається все ще щось зробити тут, продовжити якось свою атаку, граючи F5, щоб відкрити якось цю позицію тут перед королем, щоб може якось нащупати якусь атаку. Але я просто міняюсь і після ходу Е5 суперник здався, тому що він ще втрачає тут ще одну фігуру. І атаки вже як такої немає. Дякую за перегляд.